Вітаю в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь», програма «Чия правда». Ми розпочинаємо інтерактивну студію. Друга сесія Чернівецької міської ради, яка розпочалася ще наприкінці минулого року, сьогодні нарешті завершилася. І на 7 пленарних засіданнях депутати прийняли такий бюджет міста на 2016 рік, обговорили кандидатуру секретаря Чернівецької міської ради, а також членів виконавчого комітету. Останніх навіть заслухали в стінах ратуші. Однак народні обранці цих претендентів не затвердили. Утім, у вівторок народні обранці все ж таки прийняли регламент, затвердили, а сьогодні і положення про постійні комісії. Отож, я пропоную сьогодні обговорити сесійний день та заяви, які лунали у нас в залі. Ми в прямому ефірі, тож, якщо у вас є аргументовані коментарі, запитання, дзвоніть за номером 519-119, і наші гості обов'язково вам дадуть аргументовану відповідь. Щодо гостей, то я їх з задоволенням представляю. Голова фракції «Рідне місто» в Чернівецькій міській раді, депутат Василь Продан. Вітаю вас. Вітаю. Депутат Чернівецької міської ради від фракції «Самопоміч» Андрій Брязкало. Вітаю. Вітаю. А також депутат Чернівецької міської ради від фракції «Батьківщина» Юрій Бурега. Вітаю вас. Добрий вечір. Я все ж таки пропоную розпочати нашу розмову про ліквідацію районних місць рад. І нині з трибуни колишній депутат Дмитро Сірман заявив про те, що ліквідували районні ради, проте обіцяли, що влада надасть їм більше повноважень, відповідно, і хороше фінансування. Чому на сьогоднішній день немає взаємодії між органами самоорганізації населення із владою? Я думаю, що, пане Юрій, ви нам дасте аргументовану відповідь, тому що ви працювали довгий час в районній раді, були головою районної ради. Тож, будь ласка. Щодо ліквідації районних рад, ми з колегами практично рівно рік тому, коли перше рішення було міської ради про ліквідацію районних рад, ми і громада висловлюється про те, що це не є доцільним, як на мене, як на нас на той час, і той рік, який пройшов, і три місяці, які вже проходять без районних місць рад, підтверджує те, що сьогодні в місті більше проблем і менше можливості їх вирішувати. В тому числі завдяки закону про місцеве самоврядування і закону про органи самоорганізації населення ми маємо менше можливості і важелі впливу на процеси, на ті рішення, які робляться, які проходять, які мають би прийматися у Чернівецькій міській раді, взагалі в Чернівцях, для того, щоб наші городяни легше, краще жили на своїх територіях, в своїх домівках, ну і так далі, тому подібне. Закон про органи самоорганізації населення прописаний так, щоб зареєструвати керівника органу самоорганізації населення, потрібно 50% плюс один мешканець, один голос, який проживає на певній території. Це практично неможливо зробити, тому що люди не дуже вірять у такі речі або користуються тими речами. І ми в районах трішки проще на це дивилися. Ми брали до уваги протокол зборів вуличних комітетів, які представляли там декілька представників від кожної вулиці, обирали голову квартального комітету, якого ми реєстрували на одній з перших сесій районних у місті рад, і вони спільно з нами працювали в місті над покращенням життя, благоустрою території. На них було покладено дуже багато таких речей, які чиновники в ту чи іншу, той чи інший спосіб не могли виконувати, не могли вирішувати. І, на жаль, на сьогоднішній день ми зіткнулися з такими проблемами, де люди не можуть знайти можливість використати або отримати ту послугу, яка передбачена законом. Наприклад, це субсидії людям, які не зареєстровані, але по закону мають право на них. Це люди, які не проживають, не зареєстровані на даній території, але проживають. Ну, наприклад, вагітна жінка хоче народити там саме в цьому місці, вона постійно проживає, не зареєстрована. І інші такі речі давали можливість завдяки довідкам сусідів, вуличних комітетів, такі речі виконувати проще. А ми на сьогоднішній день настільки заангажовано віднеслися до цих всіх речей, і переважна більшість керівників органів самоорганізації населення, з якими вже вдалося спілкуватися, просто не хочуть йти реєструватися в міську раду, тому що це є для них важко, накладно та й далеко.
Взагалі, також сьогодні говорили про необхідність майбутньої співпраці. Яка б ця співпраця мала бути між керівниками самоорганізації населення, да, от цих органів, і, відповідно, влади? Ви знаєте, вже в багатьох містах України місцева влада, міська влада пішла значно далі. Наприклад, сусідня нашої області Вінниця, вона дала фінансові можливості, юридичні можливості органам самоорганізації населення, особливо в питанні благоустрою, і вони, приймаючи рішення на зборах громади, вуличного, квартального, будинкового комітету, через програмні речі в міській раді, через департаменти відповідні, можуть приймати рішення. Це здешевлює роботу і робить саме те, що хочуть люди. Ми, на жаль, поки що таких речей не зробили в міській раді. Я маю надію, що ми в ближчий час разом з депутатами розробимо певне положення і спростимо реєстрацію органів самоорганізації населення, тих людей, які мають бажання, мають і вміють робити щось для людей. Не за бюджетні кошти і не за заробітну плату, а за сумління і за таке велике бажання. Пане Андрію, на вашу думку, кому легше все ж таки від того, що райради ліквідували, людям, мешканцям, чернівчанам чи, можливо, владі? Ну, я хочу сказати, що насправді самоорганізація громад, населення, вона потрібна, тільки погоджуюсь з колегою, що потрібно розробити якісь такі, ну, схему якусь, яка буде доступною для цих людей, яка буде зрозумілою, тому що тільки коли люди самоорганізуються, тоді буде якісна робота, тому що люди будуть дійсно це робити щиро, а не тоді, коли їх будуть чи примушувати якимось діями це робити. Але є також питання в тому, що вони як не знають, що їм робити, так само проблема з кваліфікованими кадрами. Тобто з людьми є ці люди, але їх потрібно знову ж таки знайти, об'єднати і дати можливість чітко по правилах, по пунктах роз'яснити, як їм потрібно поступати, що вони мають робити. І тоді, ну, ця система там децентралізації, вона буде більш повноцінно відбуватися і освоюватися. Пане Василю, сьогодні під час сесії міської ради Анатолій Чесанов прочитав звернення, і це звернення, в принципі, мали би делегувати до Кабінету міністрів, до Верховної Ради стосовно ситуація, яка склалася з житлово-комунальними підприємствами. Ви можете нам розповісти, в чому, ну, в загальному ситуація? Тобто, наскільки ми зрозуміли, що уряд пішов на такі непопулярні кроки, він видає субсидії, відповідно, гроші не відшкодовуються комунальним підприємствам. Я правильно зрозуміла? Ну, не комунальним підприємствам. ЖРЕПом. ЖРЕПом, так. Да. Тобто, це про пільги йдеться. Мова йде про те, що якщо держава прописує певні умови і гарантує субсидії, то вона ці умови має виконувати. А сьогодні ми бачимо, що вже є заборгованість мільйони гривень, і держава їх не відшкодовує і не повертає ЖЕПом. Саме тому ми звернулися до Кабінету міністрів і міської ради, щоб ці гроші Кабінет міністрів перерахував в Чернівці для того, щоб погасити цю заборгованість по субсидіям. І уряд постійно декларує, що гроші є, є десятки мільярдів гривень. Так що, якщо вони є, чому ви затримуєте ці виплати? Будь ласка, не затримуйте і поверніть ці гроші. А як гадаєте, це звернення дійде до адресата? Ну, у нас є такі приклади, що щось не доходить, воно застріває на місцях, і про це не знає ні депутатський корпус, а міська рада мовчить. Ну, маю надію, що це звернення, звичайно, дійде до адресата, тим більше, що цю проблему ми сьогодні підняли на засіданні міської ради, ми це озвучили на сесії, ми проговорили, і я думаю, що надалі і орхвідділ, і керівництво міської ради, ну, не будуть затримувати такі звернення, будуть відправляти негайно на адресатів, там, чи це президент України, чи Верховна Рада, чи Кабінет міністрів, як сказано, буде в рішенні сесії. А у нас є телефонний дзвінок. Доброго вечора, ви в ефірі. Власне, щодо житлових проблем, точніше, як ви можете прокоментувати як депутати міської ради крайні заяви чи чиновників з уряду щодо того, щоб знову повернутися до податку на нерухомість, звичайно, зі згоди органів місцевої влади.
дякую. Пане Юрію, відреагуйте, будь ласка, на перше запитання стосовно повернення податку на нерухомість. Знаєте, в більшості країн світу податок на нерухомість складає практично більше 40% доходів місцевих бюджетів. І, в принципі, як би воно не було, наша країна велосипед видумувати не хоче, не буде, та й недоречно це все робити. Ми вже прийняли таке рішення в міській раді. В минулому році, минулого скликання приймалося рішення також, але ми тоді були менш обмежені у цифрах, і ми підняли, тобто депутати попереднього скликання, підняли планку до 120 квадратних метрів, не обкладаємо податком квартири, і 250 квадратних метрів загальної площі житлового будинку. А зараз уряд нас обмежив цими діями і нам залишив тільки в межах саме цифр оподаткування, а не квадратних метрів. 60, як казав наш глядач, 60 квадратних метрів це обкладається все, що понад 60 квадратних метрів квартири і понад 120 квадратних метрів житлового, індивідуального житлового будинку. Але ми в міській раді знизили планку цифри плати до гривні 38 і все, що понад 60 квадратних метрів квартири і 120 квадратних метрів житлового будинку сплачуватися один раз в рік роком за попередній, тобто в 16-му році за 15-й рік ми будемо платити по тих цифрах, а вже в 17-му році за 16-й рік ми будемо платити в цифрах по гривні 38, що понад норму за 60 і 120 квадратних метрів. Це, що ми змогли зробити для людей, щоб знизити ставку до 0,1% від того, що нам запропонував уряд. Щодо другого запитання, то варто також згадати і період, коли у нас на дорогах була ожеледиця, і ми неодноразово спілкувалися з представниками, з керівництвом департаменту ЖКГ щодо двірників. Вони нам заявляли про те, що двірників вистачає абсолютно, тобто все нормально, однак через певний період часу в них змінилася думка. Як насправді, достеменно і точно я не можу вам сказати, однак чи дійсно ця професія, я розумію, що вона не настільки популярна, але 1500 гривень всього в сьогоднішніх умовах це дуже мало. Чи реально, чи можливо підняти заробітну плату двірникам, і чи ця професія зацікавить ще когось, пане Василю? Звичайно, 1500 гривень на місяць за роботу двірника, це я вважаю, та я думаю, що багато чернівчан знають, наскільки це важка робота, як треба ставати досвіда, як треба хочеш не хочеш іти і працювати, і прибирати. 1500 гривень – це просто ганебна заробітна платня за таку роботу. Звичайно, треба піднімати 3000-4 і тоді, я думаю, що проблем з тим, щоб… Від кого це залежить? Це, в тому числі, від міської ради. Тому я вважаю, що обов'язково зарплату двірникам треба піднімати. Без цього ми так мало того, що буде їх мало, так і ще й будуть люди працювати, яким вже по суті нема куди діватися. Якщо людина йде працює за 1500 гривень, це просто чітко вказує на те, що їй вже абсолютно нема куди дітися. А я і не знаю, як ці люди можуть виживати на такі гроші. Це абсолютна ганьба і для міста, і для держави, коли люди отримують настільки мізерну зарплатню за будь-яку роботу. А робота двірника ще й дуже важка. Гарно, дякую. Давайте ми все ж таки повернемося до найгарячіших питань. І 18 грудня, якщо пригадаєте, тоді в нас фракція «Свобода», та вона ініціювала звернення щодо недовіри Кабінету міністрів до Кабінету міністрів щодо відставки прем'єра Яценюка. Тоді депутати проголосували, однак 28 грудня, як нам пояснили, начебто це звернення передали, це не був терміновий лист, і, як виявилося, 22 січня суд скасував рішення депутатів. І саме ви в цій студії говорили про те, що суд скасував і називали людину, яка подала позов до суду. Сьогодні ви спілкувалися з начальником юридичного відділу. Чи почули все, що хотіли від чиновника? Насправді, ситуація в цій ситуації
це дії начальника юридичного управління були абсолютно залежними від дій міського голови. Всі ми чітко розуміємо, що прем'єр-міністр та очільник міської ради, вони однопартійці, і міському голові дуже не хочеться, бо дуже не хотілося б направляти цей лист і це рішення прем'єр-міністру, по суті, своєму політичному керівництву. Я думаю, саме з цим пов'язана така утаємниченість цього всього дійства. Ми знаємо, що позов на рішення міської ради подав представник Народного фронту, фронту змін Сергій Лазарєв, депутат попереднього скликання. І саме тому, щоб це не набуло ніякого розголосу, і юридичне управління все робило тишком-нишком. Я підозрюю так само, хоч і озвучувалось на сесії, що юридичне управління відстоювало точку зору міської ради, але в зв'язку з тим, що рішення було прийнято з першого судового засідання, так буває тільки в тих випадках, коли відповідач, а в нашому випадку це представник юридичного управління, погоджується з позовом. Я думаю, що обов'язково треба подати апеляцію на це рішення, але, звичайно, депутатів неприємно вразило саме те, що жоден депутат міської ради не був повідомлений про те, що йде і такий судовий процес. І мені здається, що після того, що відбулось на засіданні міської ради, юридичне управління більше так вчиняти не буде. Я думаю, що всі чернівчани бачили, що начальнику юридичного управління просто не було що відповісти. Мало того, коли запитали, чи буде подана апеляція, якщо юридичне управління, як вони сказали, стоїть на позиціях депутатського корпусу, то начальник управління сказав, що це від нього не залежить, це залежить від міського голови. Міський голова сказав, що він не знає, чи він дасть вказівку подавати апеляцію. Термін спливає 8-го. Так, саме тому депутатський корпус прийняв рішення, щоб зобов'язати юридичне управління подати апеляцію на це рішення Чернівецького Шевченківського суду і судді Слободян. Я взагалі не можу собі уявити, як пані Слободян прийняла цей позов, тому що позов приймається від людей, чиї права порушені. Як заява депутатського корпусу могла порушити права, як і чим вона могла порушити права Сергія Лазаря, я навіть собі не уявляю. Тому як суддя прийняла такі рішення? Під політичним тиском, просто під тиском, чи може вона прихильник цієї партії. Але це ми звернулися до... Для нас чітко зрозуміло, що це незаконне рішення пані Слободян, тому ми звернулися до Вищої ради юстиції з тим, щоб вона розглянула таке рішення пані Слободян і зробила певні висновки, якщо є така можливість, щоб позбавила пані Слободян статусу судді. У нас є ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Да, здравствуйте. Во-первых, мене интересует больше, как вы можете прокомментировать, и известна ли вам судьба одного из ваших решений насчет защиты от реорганизации Буковинского финансового университета. Вы знаете, что там есть обращение и студентов, и их родителей, что нарушается право на образование, потому что они подавали заявление, чтобы их дети учились в одном вузе, а их хотят перевести в другое. Это первое. Второе. Как решается вопрос, и как вы считаете, как разумно будет поступить, чтобы не умер наш аэропорт, чтобы действительно он и принимал рейсы, и оттуда могли вылетать самолеты? Я имею в виду, это должно быть областное все-таки подчинение или коммунальное, и как привлечь инвестора, и чтобы, как говорится, это не было кабала какая-то, пожалуйста. Гарно, дякую. Однак, у мене ще є запитання. У нас фактично до подання апеляції, у нас термін до 8 лютого, і, наскільки я розумію, це 2 робочих дні. Тобто п'ятниця і понеділок, субота, неділя – це вихідні. Хочу почути позицію представників і фракції «Самопоміч» щодо того інциденту, який фактично був. Можу сказати, що дійсно є якась така завуальованість цієї ситуації, тому що депутати проголосували
більшістю проголосували за те, щоб це рішення дійшло терміновою телеграмою. Були неодноразові звернення, піднімалося питання на сесіях, на якій стадії зараз дане питання. Відповіді так і не було, не озвучувалось. І виходить, що сьогодні я так десь собі передбачаю, що якщо б ми це питання не піднімали, ну, депутати міської ради не підняли, то, можливо, ці терміни б і закінчились, і просто нас би вже поставили перед фактом, що ніякої телеграми, нічого. Ну, тобто наше прохання, наше бачення міської ради так і не дійшло, немає якогось кінцевого рішення, кінцевого бачення. Тому я вважаю, що це, ну, знову ж таки, злагодженість нашої міської ради. Вона, знову ж таки, порушується. І, ну, якщо ми вирішуємо робити якісь дії більшістю, то потрібно їх робити. Потрібно робити і рухатись далі. А ми, знову ж таки, зупиняємося на півдороги. І знову ці такі як то політика, займаємося політикою, а ці господарські питання, знову ж таки, десь відходять частково на задній план. Тому... Цікава думка пана Юрія і загалом фракції «Батьківщини». Я гадаю, що вам є що сказати. Ну, звичайно. Справа в тому, що в Україні, в світі є багато різних реорганізацій. Обурює те, в який спосіб це було зроблено. Не повідомлено ні одного, ні іншого керівника достойних і поважних наших вузів. Не було обговорено, не було аргументовано жодних речей, тільки як повідомили нам, що вони були як сніг серед білого серед літа, їм на голову те, що прийнято рішення про реорганізацію, про об'єднання інститутів. Ми можемо допустити все, що в країні, яка реформується, яка хоче йти в Європу, де освіта повинна бути якісною, можуть проводити різні речі, різні об'єднання, роз'єднання. Але якщо є самодостатні декілька юридичних осіб, і в такий спосіб, який це було, це і обурило, перш за все, громадськість. Ми не маємо прямого відношення наразі до цих інституцій, але так допускати собі не можна. Так і було допущено те, що ліквідували районні ради. Є закон, який каже, що треба було дослухатися до рішень районних у місті рад. Всі три районні ради прийняли рішення про недопустимість розпуту. Прийняли. Є в законі, що треба опитати, чи прийняти до уваги громаду шляхом опитування, чи якийсь інший спосіб. Ніхто на цього не питав. Прийняли і таке рішення. Те, що ми звернулися до уряду, до Верховної Ради, щоб він розпустив уряд, бо саме він має право, це тільки підтвердило тим, чи прийняти шляхом опитування, чи інший спосіб. Ніхто на цього не питав. Прийняли і таке рішення. Те, що ми звернулися до Верховної Ради, щоб він розпустив уряд, бо саме він має уряду, тільки підтвердило тим, чи прийняти право, це тільки спосіб, ніхто на цього не шляхом опитування читав, прийняли і таке рішення. Те, що ми звернулися до Верховної Ради, щоб він розпустив уряд, бо саме він має громаду, тільки підтвердило тим, що уряду, чи прийняти інший спосіб, ніхто на цього не має право, це шляхом опитування, таке рішення. Читав, прийняли і те, що ми звернулися до розпустив уряд, бо саме він має до Верховної Ради, щоб він громаду, уряду, тільки підтвердило тим, чи прийняти право, це шляхом опитування, чи інший спосіб, ніхто на цього не питав, прийняли і таке рішення. Те, що ми звернулися до Верховної Ради, щоб він розпустив уряд, бо саме він має уряду, тільки підтвердило тим громаду, чи прийняти шляхом опитування, чи інший спосіб, ніхто на цього не питав, прийняли і таке рішення. Те, що ми звернулися до Верховної Ради, щоб він уряду, тільки підтвердило тим громаду, чи прийняти шляхом опитування, чи інший спосіб, ніхто на цього не питав, прийняли і таке рішення. Те, що ми розпустив уряд, бо саме він має звернулися до Верховної Ради, щоб він уряду, тільки підтвердило тим громаду, чи прийняти право, це шляхом опитування, чи питав,
прав, прийняли і інший спосіб. Ніхто на цього не таке рішення. І якийсь і розпустив уряд, бо саме він має звернулися до Верховної Ради, щоб він уряду тільки підтвердив тим громаду право, це шляхом опитування. Читав, прийняли і інший спосіб. Ніхто на цього не чи прийняти таке рішення. І якийсь інший те, що ми розпустив уряд, бо саме він має до Верховної Ради, щоб він звернулися до уряду громаду, тільки підтвердив тим шляхом опитування, читав, прийняли і чи прийняти інший спосіб. Ніхто на цього не таке рішення. Те, що ми розпустив уряд, бо саме він має звернулися до уряду громаду, тільки підтвердив тим шляхом опитування. Прийняли і чи прийняти до Верховної Ради, щоб він інший спосіб. Ніхто на цього не таке рішення. І якийсь розпустив уряд, бо саме він має те, що ми уряду громаду звернулися до шляхом опитування, тільки підтвердило тим. Чи прийняти став, прийняли і інший спосіб. Ніхто на цього не таке рішення. І якийсь розпустив уряд, бо саме він має до Верховної Ради, щоб він те, що ми громаду уряду звернулися до тільки підтвердило тим шляхом опитування. Став, прийняли і чи прийняти таке рішення. Інший спосіб. Ніхто на цього не до Верховної Ради, щоб він розпустив уряд, бо саме він має громаду уряду те, що ми звернулися до шляхом опитування, тільки підтвердило тим, питав, прийняли і чи прийняти таке рішення. Інший спосіб, ніхто на цього не до Верховної Ради, щоб він громаду уряду те, що ми звернулися до шляхом опитування, читав, прийняли і тільки підтвердило тим, чи прийняти таке рішення. Інший спосіб, ніхто на цього не розпустив уряд, бо саме він має до Верховної Ради, щоб він уряду громаду те, що ми звернулися до шляхом опитування, тільки підтвердило тим, чи прийняти таке рішення. Інший спосіб, ніхто на цього не розпустив уряд, бо саме він має до Верховної Ради, щоб він уряду громаду те, що ми звернулися до шляхом опитування, читав, прийняли і чи прийняти таке рішення. Інший спосіб, ніхто на цього не розпустив уряд, бо саме він має до Верховної Ради, щоб він уряду те, що ми звернулися до громаду, питав, прийняли і шляхом опитування, чи прийняти таке рішення. Розпустив уряд, бо саме він має інший спосіб, ніхто на цього не до Верховної Ради, щоб він уряду те, що ми звернулися до громаду, питав, прийняли і шляхом опитування, чи прийняти таке рішення. Розпустив уряд, бо саме він має інший спосіб, ніхто на цього не до Верховної Ради, щоб він уряду звернулися до те, що ми громаду питав, прийняли і шляхом опитування, чи прийняти таке рішення. Інший спосіб, ніхто на цього не розпустив уряд, бо саме він має до Верховної Ради, щоб він уряду звернулися до те, що ми громаду питав, прийняли і шляхом опитування. А ми продовжуємо нашу програму, тож ми сьогодні обговорюємо фактично сесійний день. І нагадаю, що нарешті завершилася друга сесія Чернівецької міської ради, вона складалась з 7 пленарних засідань. Пане Василю, ми завершили розмову про суд, про пані Слободян. Однак я знаю, що фракція «Рідне місто», вона дуже багато запитань задавала нині начальнику юридичного відділу Чернівецької міської ради. Однак от коли будуть подавати апеляцію, чи будуть її подавати апеляцію, це вже інше питання. Однак, якщо все ж таки подадуть цю апеляцію, ви будете присутні на судовому засіданні, тобто, щоб це не виходило якось за рамки і щоб це все не проводилось тишком-нишком, як до цього часу це було? Ну, звичайно, ми будемо просити, щоб суд залучив нас третьою особою, плюс ми
попросимо у юридичного управління довіреність на те, щоб так само представляти міську раду на цьому судовому засіданні. Так само запрошую журналістів вашого каналу, інших телеканалів висвітлювати ці судові засідання, тому що це важливе рішення, особливо в світлі того, що відбувається в економіці, в соціальній сфері в Україні, і уряд, який користується довірою 1% українців, просто не має морального права залишатися на своїх посадах. Я не знаю, може, якісь міжнародні інституції влаштовує цей уряд, але українців він точно не влаштовує. Давайте перейдемо тоді до реорганізації так Буковинського державного фінансово-економічного університету. Цікавить думка фракції «Самопоміч». Тобто ви знаєте про те, що Кабінет міністрів, взагалі на сайті Кабінету міністрів 29 січня з'явилося ось таке повідомлення, про нього не знали ні викладачі, ректори, ні студенти, тобто поставили перед фактом. З одного боку, розумієш студентів, тому що так, у них немає вибору, їх примусово об'єднують з ЧНУ. Однак є тут у нас ще реформа про вищу освіту. Отож, думка «Самопомочі». Думка «Самопомочі» з цього приводу, знову ж таки, ми повертаємося до самого підходу вирішення питання. Ми, знову ж таки, ставимо перед фактом, говоримо за один день, за два дні, за той же день, що от є така ситуація. Я вважаю, що ці два заклади, про які зараз йде мова, вони не є, можна сказати, там, чи найменшими, чи найбільш, там, найменш якимись там, ну, чи збитковими. Мова йде про два найбільших, можна сказати, заклади, навчальні заклади нашого міста. І виникають питання, чому саме ці навчальні заклади потрібно об'єднувати, а не якісь інші, там, якась там Одеська академія. Тобто є в нас філії. Дуже філії, тобто багато філій, багато навчальних закладів, які також займають якісь площі десь, ну, там, навчальні, там, де проводяться пари. А ми зараз говоримо саме про ті навчальні заклади, корпуси яких є, ну, в ідеальному стані, які мають, ну, достатньо велику чисельність як викладацького складу, так і студентів. Тобто виникає багато питань, і от студенти висловлюють свою думку стосовно обурення, але їх дуже мало хто чує. Наша позиція підтримати однозначно, підтримати студентів, і потрібно це питання вирішити, ну, можна сказати, мирним способом, мирним шляхом, тому що, ну, так не потрібно робити, так як зараз от це поступають. Чи правильно студенти відстоюють свої інтереси? Я маю на увазі тим, що виходять страйкувати. Були випадки, що вони перекривали вулиці, та вони пішли під стіни ратуші, під стіни облдержадміністрації. Тобто, чи правильно це на сьогодні? Студентство взагалі це сама рушійна сила, особливо якщо говорити про якісь демонстрації, якісь там пікети, інші речі, та й позитивні речі, це завжди покладалося на студентство. Та й Революція Гідності почала саме студентів. Напевно, що вони правильно роблять, виказують свою думку. Єдине, з чим я не погоджуюсь, це перекриття вулиць, це перекриття життєдіяльності міста. Ніхто не повинен страждати через те, що у когось є певні проблеми. Ці питання потрібно вирішувати таким способом, щоб не заважалося іншим. Демократія – це коли менше підкоряється більшості, але думка меншості почута. Тобто, якщо є якісь певні проблеми, їх потрібно, люди звернулися, студенти звернулися, ректор звернувся до депутатів. Негайно було, скажімо, прийнято рішення, ми підтримали переважною більшістю депутатів те, що в такий спосіб не можна жодних реорганізацій проводити, з якими би аргументами не було, тим більше тих аргументів ніхто нікому не пояснював. Але ще раз підтверджую свою думку. В тому числі приїхав директор департаменту з Києва. Мені було неприємно те, що йому таки не дали висловитися в сесійній залі. Ті, хто привів студентів, ті, хто не давав можливість, напевно, що це батьки чи інші люди, не дав висловитися іншій стороні. Ми повинні вчитися чути один одного. Якщо у кожного є у нас проблеми, їх
їх треба вирішувати. Але, шановні друзі, давайте це робити мирно, спокійно, без тиску і чути один одного. Ми і так в переважній більшості знаємо ті чи інші рішення, як ми їх будемо приймати. Але ні в якому разі це не має бути тиск, це має бути розуміння. А в даній ситуації любі рішення треба приймати, обговорюючи і аргументуючи. А не так, як воно сталося. Коли студенти прийшли під стіну ратуші, вони вимагали, щоб до них вийшов радник Чернівецького міського голови з питань житлово-комунальної сфери. Та, однак він до них не вийшов, і Олексій Каспрук підійшов до студентів і попросив їх не перекривати вулицю. І саме в той момент я згадала ті часи, коли Олексій Каспрук був на місці фактично цих дітей, та, коли був п'ятий сектор, коли перекривалися вулиці. Пане Василю, зрозуміло, що студенти відстоюють свої інтереси і викладачам складно, тому що треба було попередити. Те, що не послухали представника з міністерства, я також погоджуюся з цим. Як ви гадаєте, який буде результат? Все ж таки приєднають чи не приєднають? Ну, зрозуміло, тут йде певна боротьба, та? Але ж все зробилося в Києві, приєднали. Чи буде якийсь результат? Тобто є звернення від депутатів. Я знаю, що ваша дружина також клопотала. На вашу думку, врегулюється ситуація? Ну, як врегулюється ситуація, буде абсолютно залежати тільки від самих студентів, від їхньої активності, від їхнього бажання, наскільки вони хочуть залишитись студентами БДФУ. Якщо вони провели 3 акції чи 3 дня побули на акціях і заспокоїться, звичайно, ніякий Кабінет міністрів до них не буде прислуховуватись. В ситуації, коли державний, найбільший чи найголовніший державний орган вчиняє такі дії, у студентів, якщо вони хочуть відстояти свою позицію, нема іншої можливості, ніж вдаватись до от таких протестів. І чим гучніше будуть ці протести, тим більше шансів у них залишитися незалежним окремим вузом. Якщо Кабінет міністрів приймає рішення 20 січня, публікує тільки 29-го, ну, не приймалося це рішення за один день. Вони вели велику роботу. Приєднати – це не просто написати десь на папірчику, що приєднали. Велась велика робота, але вона велась настільки таємно, тишком-нишком, що це наводить, ну, на думку, що, ну, про зовсім не гарні мотиви, якими вони зараз перекриваються. Те, що не дали висказатись представнику Міністерства освіти, може, це і не є правильним. Але як він почав говорити, як він посміхався, зухвало десь, відчуваючи якусь, ну, незрозумілу мені, перевагу над дітьми, над депутатським корпусом, по суті, в усіх його рухах і на його обличчі, ну, просто відображалось, що буде так, як ми сказали. Я не розумію, що заважало цьому чиновнику, пану Шарову, приїхати за місяць, за тиждень до реорганізації пояснити все. Тільки після того, як студенти вийшли на протест, він приїхав з міністерства. Знаєте, я дивився на цього чиновника, от, ну, настільки він радянський, настільки він казав речі якісь, ну, радянсько-чиновничі, що я розумію, що, ну, по суті, десь і розмовляти з ним, ну, не було сенсу, в якому плані. Він не приймає рішення. Йому сказали приїхати і щось озвучити. Те, що студенти йому передадуть, звичайно, студенти не можуть на рівних дискутувати з представником міністерства, який там вже там років 40, мабуть, працює. Тобто він просто мав приїхати, побачити обурення цих людей, вернутися в Київ і доповісти Яценюку і Квіту, міністру освіти, про те, що вони наробили. І гарні справи таємно не робляться. Тобто, якщо вони робились настільки таємно, значить точно якісь гарні, хороші цілі вони не переслідували. Тому судьба цього вишу залежить виключно від активності цих студентів і викладачів цього вузу. А ми, депутатський корпус, зробимо все, щоб їм допомогти в їхній боротьбі з Кабінетом міністрів. Я вам гарно дякую за відповідь. У нас є ще один додзвонювач. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Алло, доброго вечора. Доброго вечора. Ми вас слухаємо, будь ласка. Скажіть, будь ласка, от у мене таке запитання. Ми були на сесії і знаємо, що Народний контроль не проголосував за звернення депутатів до Верховної Ради. А цього
сьогодні пан Добровський подав звернення до Кабміну стосовно того, щоб не приєднували БДФУ. Як ви можете прокоментувати цю ситуацію? Гарно, дякую. Хто візьметься коментувати? Тут немає представників народного контролю, тому так, це вашу думку. Так, це пан Добродомов, це керівник партії «Народний контроль». Ну, він, звичайно, розуміє, наскільки неправильно було рішення, і мені, чесно кажучи, неприємно, що бачачи очі цих дітей і наскільки вони обурені, їхніх батьків, «Народний контроль», ну, десь, по суті, їх не підтримав. Я не знаю, чим керувались ці депутати в міській раді, але, ну, десь вдячні, що хоча б сьогодні вони зробили заяву на підтримку студентів після того, як виступив керівник їхньої партії. Ну, а може і добре, що вони десь не уперли свою позицію, а десь зрозуміло, що все ж таки треба було студентство підтримати і хоча б сьогодні підтримали. Тому на сьогоднішній вже день всі 6 фракцій міської ради підтримують студентів, і тим легше і краще їм буде в їхній боротьбі. Я ще пам'ятаю про одне запитання від телеглядача, воно стосувалося аеропорту. Нещодавно у нас відбувся авіаційний форум, так, в сесійній залі. Були представники з інших країн, приїхали також фахівці з Києва і обговорювали, як можна відновити наш Чернівецький аеропорт. Знаю, що ви там були особисто, ми з вами там зустрічалися. Отож, ми до завершення там не були, тому я попрошу вас розказати про висновки. Тобто зустрічалися між собою фахівці і вже обговорювали от ці запропоновані речі. Отож, на чому ми зупинилися? Від чого залежить будівництво і відновлення Чернівецького аеропорту? Ну, в першу чергу хочу сказати, що ну, чи буде працювати аеропорт, чи не буде, залежить від нас, від чернівчан. Якщо ми дійсно цього бажаємо, він буде працювати. І це дійсно є така проблема, яка вже тягнеться вже не перший рік, не перший місяць. І так як голова комісії по туризму, хочу сказати, що ну, аеропорт, це, напевне, він буде легенями нашого міста в напрямку розвитку туризму. І хочу сказати, так як місто сусіднє наше, Івано-Франківськ, знайшло все-таки шляхи, всім важко в цьому плані, і вони знайшли вихід, запустили свій аеропорт, і нам потрібно однозначно знаходити ці варіанти. Було багато представників, багато варіантів обговорювалось, ну, практично всі були за те, що аеропорт має працювати, він має функціонувати. І я знаю, що я зараз особисто також спілкуюсь і надалі з представниками, які приїжджали із Києва і з інших країн. І ведуться далі перемовини, складаються плани дій, як його все-таки запустити. Тому що, ну, якщо в нас не буде, ми знаємо всі, яка ситуація у нас з дорогами. Якщо у нас не буде сполучення і через повітря, через такий простір, як небо, як то кажуть, відкрити, то ну, чекати туриста, я не знаю, як нам його сюди, як то кажуть, зацікавити, приїхати. А аеропорт – це якраз саме той напрямок, який, на мій погляд, на сьогоднішній день найбільш реально відновити. Тим паче, що якщо ми не почнемо з ним працювати, в майбутньому запустити аеропорт, який вже не діє, потрібно в десятки більше коштів і зусиль, і якихось думок, ніж ту ситуацію, яка є зараз. Він зараз практично діючий, тільки потрібно знайти все-таки то фінансування, знайти тих клієнтів, зробити доступними вартість квитків. Не знаю, ну є багато готелів в нашому місті. Як голова асоціації можу сказати, що готелі готові долучитися, готові співпрацювати з аеропортом, готові складати якісь програми, якісь, ну, робити якісь акції, популяризувати цю інформацію по всій країні і не тільки за її межами. І ну, ми однозначно доб'ємося бажаного результату. Наскільки я знаю, зараз ведуться перемовини з нашими сусідами, з румунами, а також з Туреччиною. Щодо Румунії, правда, не було представників з Клужна. Поки дуже прикро, що їх не було, однак мені вдалося поспілкуватися з представником Сучави. І він сказав одне, що в них будується аеропорт вже півтора роки, так, і їхній пріоритет в тому, що в них проводяться тендери прозоро,
Працівники працюють і вдень, і вночі, і відповідно роботи ведуться. Також їх контролює населення. Коли коли ми, чернівчани, буковинці, переймемо також досвід європейців, тому що як недалеко, вони близесенько від нас, кордон буквально декілька кілометрів, однак вони живуть і мають зовсім інший рівень життя, мають зовсім інші культурні цінності, і відповідно до європейських коштів, до коштів вони ставляться більш відповідально. Пане Василю, пан Андрій сказав про те, що у нас працює аеропорт, але знаємо, що наразі приземляються, у нас чартерні і грузові літаки. Однак, на вашу думку, коли аеропорт запрацює? Тому що останній раз літаки у нас давно літали, курсували до Києва, а також курсували до Тімішори. Літаки, які здійснювали рейси і в Європу, і в Київ з Чернівецького аеропорту, зникли, як тільки до влади прийшли, по суті, Народний фронт в місті. І я би не був такий оптимістичний, як пан Андрій, якщо ми маємо прем'єр-міністра, який ми бачимо, всі розуміємо, що прем'єр-міністром скоро він вже не буде. Якщо за ці 2 роки ми мали міністра інфраструктури, який опікувався саме цим напрямком, і ми не мали жодного рейсу, якщо ми мали свого прем'єр-міністра, і якщо ми мали там ще багато міністрів, і десь чернівчани чи наші земляки були головними в Кабінеті міністрів, і у нас не запрацював аеропорт, то він вже не запрацює з цією владою точно. І якщо у нас, це загально відоме правило, що якщо є аеропорт якийсь потужний, то в радіусі 200 кілометрів вже запустити аеропорт неможливо. Не буде клієнтів, не буде тих пасажирів. У нас 130 кілометрів від нас є Франківськ. Вони, не маючи прем'єр-міністра, не маючи міністра інфраструктури, вони не мали такого земляка, як у нас пан Майберг, який має свою авіакомпанію дуже потужну. Вони мають рейси і на Європу, і на Київ. І, по суті, і в Відень, і в Барселону літають, і в Амстердам. Тобто, враховуючи всі ті фактори, і враховуючи те, що запускається аеропорт в Сучаві, то мені перспективи нашого аеропорта виглядають дуже і дуже примарними і сумнівними, що ми зможемо це зробити. Якщо ми мали міністра інфраструктури, прем'єр-міністра, і це не зробили, то я думаю, що ця влада це вже не зробить, на жаль. Також я поспілкувалася з підприємцями Каланівського ринку, і вони сказали, що готові літати в Туреччину, і це їм буде набагато вигідніше, ніж їздити автобусами, добиратися як хто може, відповідно привозити звідти товар. Щодо Румунії, тут інше питання, тому що у нас є потяг, який, на жаль, не має такої кількості пасажирів, як би того хотілося, тому що зазвичай люди йдуть туди автівками, у нашу сусідню Румунію. Тож румуни нам радили шукати пасажирів, тобто щоб літаки були заповнені. Вони готові запускати літак на 90 місць. Однак, чи цінова політика буде влаштовувати з огляду на те, що у нас економічна криза в Україні і війна на Сході? Тобто потягне українець, буковинець полетіти в Румунію, грубо кажучи, на літаку? Тому що, якщо літати з Чернівців, приміром, в Київ, це виходить трохи дорого, так? Якщо літати в Румунію, також дорого. Але якщо літати в Європу, це просто безхмарні гроші. Це, напевно, що по наших розцінках. По наших, так, я зараз сьогодні, про нас говорю. Приблизно в Київ сьогодні це 2,5 тисячі гривень полетіти в Київ. Якщо би навіть так припустити, що від нас, чернівців, літав би літак. Це керівники авіакомпанії нам говорили. Знаєте, що Сполучені Штати Америки в Нью-Йорк, Івано-Франківська сьогодні навіть дешевша ціна полетіти туди, ніж літають сьогодні в Україні. Це наші парадокси, але вони мають місце. І те, що сказав пан Василь, я десь підтримую в цій ситуації його, ми втратили час. Ми втратили час за попередні роки, коли не слідкували, не робили. І те, що ми мали би сьогодні приєднатися, в тому числі з железнодорожним транспортом, ми не маємо гілки до Кам'янця-Подільського, який би дав можливість швидко їздити сьогоднішніми темпами потягом. І напевно, що, на жаль, якщо навіть і запрацює аеропорт, то він буде настільки мізерним, і нам прийдеться його постійно дотувати. Це буде виглядати, бо виглядає вже на сьогоднішній день, як той чемодан без ручки, який важко нести, але шкода кинути. Ми вклали величезні кошти бюджетні туди на протязі останніх десь 5-8 років. Вкладалися десятки мільйонів гривень, але враховуючи те, що
цілому соціальна політика в Україні є вкрай незрозумілою, вкрай важкою, і ріст долара в тому числі призвів до того, що літаками практично літати вже неможливо фінансово. До мене, до моїх колег, роки 2-3 назад прилітав колега з Варшави, і він там через Відень, через Тимишару прилітав сюди, він каже: при ваших дорогах я ніколи би не приїхав. Я знайшов можливість об'їхати літаком, але якщо буде така річ, тобто я раз там дозволю собі на 10 років прилетіти, але якби я хотів мати бізнес з чернівцями, я в такий спосіб літати також не зможу, хоча він мільйонер. Не то, що наші громадяни, які там за ті мізерні заробітні плати, могли би собі там, якщо зібрали там протягом року десь якісь кошти на відпочинок у Європі, то напевно, що вони не зможуть скористатися нашим аеропортом. На жаль, але це саме так. Також ще багато залежить від інфраструктури в аеропорту, та і як гадаєте, спочатку інфраструктура чи все ж таки добудування до завершення ремонту в аеропорту? Чи це має бути все в комплексі? Ну, скоріш за все мало бути в комплексі. І також хочу ще нагадати, що ситуація, в якій зараз перебуває наша країна, ми не можемо дозволити закривати стратегічно важливий об'єкт, аеропорт. Він є стратегічно важливим об'єктом. Ми знаємо, в якій ситуації країна, і це навіть морально буде неправильно поступати, це перше. А з другої сторони, все-таки буду стояти на своїй думці, що аеропорт життєво необхідний для нашого міста, і шляхи вирішення, як сам він має працювати, як мають відбуватися рейси і по якій вартості, це потрібно все обговорювати. І для розвитку туризму це так, як є пріоритетною галузю нашого міста, і не тільки міста, а всієї України, я все-таки буду наполягати на тому і пропонувати якісь варіанти, шляхи вирішення, брати участь в різних обговореннях для того, щоб аеропорт наш функціонував в нашому місті. Ну, ніхто ж і не говорить про те, що аеропорт не потрібен місту Чернівцям, про те, що складно в нас з аеропортом впродовж останніх років. Ну це правда, якщо дивитися правді в очі, і один такий висновок можна зробити. Я думаю, що ми дали відповідь нашому телеглядачу. І ще в мене є одне запитання. Голова фракції «Рівне місто» Василь сьогодні, пане Василю, ви запропонували внести зміни до регламенту, щоб керівників садочків, шкіл обирала і погоджувала міська рада. Чому? Це настільки принципово, чи це... Та ні, це пряма вимога закону. Це ніякі не забаганки депутатського корпусу. 20 стаття, 4 пункт закону про освіту чітко вказує, що керівники комунальних, дошкільних та шкільних освітніх закладів призначаються начальником управління освіти за попереднім погодженням з міським головою та міською радою. А сьогодні тільки міський голова погоджує і заключає управління освіти договір з директором чи приймає на роботу. Це просто порушення закону. Договори, які діють на сьогодні, просто незаконні. І тільки те, що ніхто не звернувся до суду і не оспорив це рішення, а це пряма норма закону. Законодавець поклав прийняття такого рішення чи погодження цього з депутатським корпусом. Чому депутатський корпус відмовляється від своїх повноважень? До речі, це може бути одною з підстав припинення повноважень міської ради, що вона не виконує своїх повноважень. Чому це... депутати не підтримали? Тому що частина депутатів орієнтується на міського голову, і в залежності від того, як він голосує, так голосують і вони. Це народний контроль, це більша частина солідарності. І так, як сьогодні вже шосте пленарне засідання другої сесії, то було присутнім тільки там 33 депутата і не вистачило 3 голосів. Я думаю, що коли будуть присутні 40-42 депутата, то абсолютно вистачить голосів, тому що це пряма норма закону. Це повноваження депутатського корпусу. Це стаття 20, 4 пункт закону про освіту. Так само, як і чітко прописано в 42 статті закону про місцеве самоврядування, що міський голова не має права, він призначає директорів всіх комунальних підприємств, крім шкіл та садочків. Тому тут явне порушення, і міська рада в цьому
ну, в цій частині не виконує свої повноваження. Це абсолютно неправильно, це небезпечно для міської ради. І я кажу, тільки тому, що частина депутатів орієнтується на міського голову, то ми не прийняли це рішення. Але я думаю, що депутати розберуться і зрозуміють, що відмовлятися від цього просто неможливо. Якщо на тебе законом покладені якісь повноваження, ти їх маєш виконувати. Якщо ти не хочеш виконувати якісь повноваження, які покладені на депутатський корпус, то для чого ти йшов депутати? Ще в мене питання до пана Андрія стосовно ТОВ «Вестбуд». Так, ви нам коротко розкажіть ситуацію. У нас 2 хвилини до завершення ефіру. Я думаю, що вам вдасться вкластися в час. Наша комісія ініціювала зустріч з представником цієї компанії для того, щоб більш чітко роз'яснити, чому саме за рахунок коштів чернівчан має відбуватись ремонт прилеглої території. Ну, на дні депутата на сесії не був заслуханий представник по причинах відсутності його. Сьогодні на сесії все-таки була така можливість, але не було надано жодних цифр. Тобто забудовник, ну так я роз'ясню для чернівчан, забудовник має сплатити певну суму коштів в міський бюджет, ну так по закону, можна сказати. І за рахунок того, що він зробив прилеглу територію, яка межує між його забудовою та чернівчанами, які проживають поруч, облагородивши цю територію, він зараз пропонує 4% списати. Так, списати з тих коштів, які мали би піти в бюджет, тобто, ну, фактично за кошти жителів міста. І, ну, по-перше, наскільки мені відомо, це відбувалося ще до виборів. Тобто, чому це питання не винеслося депутатам до того, як він облагороджував територію? Тобто, ну, є ряд запитань. Ми, хочу наголосити, ми не проти. Ми за те, щоб місто ставало кращим, щоб чернівчани жили краще. Але сам підхід. Ми запропонували створити робочу групу, яка виясниться ці всі питання, і, звичайно, ми приймемо рішення. Також я попрошу кожного звернутися до телеглядачів коротко, одним-двом реченням. У нас програма завершується. Будь ласка, пане Андрію. Ну, взагалі, ми завершуємо програму, є час звернутися до телеглядачів. Прошу. Хочу сказати, що, ну, на даному етапі міська рада більшість своїми діями займається такими популістичними питаннями. Можливо, десь вони не вистачає часу на такі більш господарські питання. Але я переконаний, що є багато заяв від багатьох фракцій, таких популярних, потрібних, які, ну, обговорюються на кожній кухні, кожної квартири. Я переконаний, що дуже швидко політика закінчиться і міська рада почне працювати злагоджено, професійно і на благо самих чернівчан. Пане Василю, будь ласка. Я ще хотів зазначити про таку ситуацію, коли міський голова закрив сесію, коли представники рідного міста ще мали ряд питань до того, ми хотіли повернутися до якогось питання порядку денного. Це абсолютно було неправильно, незаконно. Міський голова мав поставити пропозицію представника рідного міста на голосування, щоб приділитися повернутися до цього питання чи повернутися. Тому це дуже важливе питання. Це питання, за якого громада може втратити 5-10 мільйонів гривень. Тому ми будемо звертатись завтра листом до міського голови, щоб він не підписував це рішення, до якого він дав нам повернутися на сьогоднішньому засіданні міської ради. Відкрити таємничість, що це за рішення? Це 20-те рішення, це 9-те рішення. І, ну, ми завтра все викладемо письмово і опублікуємо це. Це буде сюрпризом. Отож, пане Юрію, будь ласка. Я би хотів звернутися до наших чернівчан і пояснити, що я в сесійній залі в якості голови районної ради 2 скликань і третій скликання в якості депутата Чернівецької міської ради скажу, що всі питання господарські, всі питання людей, які виносилися, вирішувалися дуже швидко, дуже якісно, з певними там дискусіями, але вони всі вирішилися. Є питання тільки кадрові, є питання тільки персоналій щодо виконкому, щодо секретаря міської ради. Але це, я думаю, що це питання безпосередньо депутатів. Вони не стосуються громади. Усі питання, які будуть виноситися, вони будуть прийматися, якщо вони в межах закону. Так, всього найкращого. Я вам гарно дякую за те, що знайшли час завітати до нашої студії, а телеглядачам за увагу. Залишайтесь з нами, побачимось.